виїзд за кордон для українців по-новому, просять звернути увагу на зміни, які готують. Виїзд за кордон для українців буде відбуватись за новими правилами. Наразі їх відклали, але орієнтовно у 2025 році зміни стануть чинними. Йдеться про запровадження системи ІТС, яку раніше планували на 2024 рік, але зараз кажуть про реалістичний термін впровадження – 2025 рік. ІТС – це система автоматизації подорожей, яку реалізовує Європейський Союз. Згідно з наявною інформацією, виїзд за кордон для українців по-новому буде реалізований не скоріше травня 2025 року. Раніше повідомлялось, виникли певні труднощі, які унеможливили впровадити систему всередині цього року. Найперша мета, яку закладають у систему, це зробити перетин кордону безпечнішим. Задля цього потрібно буде здійснити попередню реєстрацію онлайн для мандрівників з третіх країн, які бажають потрапити до ЄС. Окрім пред'явлення дозвільних документів, прикордонники матимуть і іншу інформацію про мандрівника. Зокрема, громадянин зобов'язаний буде вказати мету візиту, зазначити тривалість перебування в країнах ЄС, вказати фінансові спроможності для перебування тут. Зазначається, що це необхідно для того, щоб убезпечити перетинання кордону громадян, які можуть становити ту чи іншу небезпеку для країн Європи. Зазначимо, що виїзд за кордон для українців передбачатиме певну оплату за отримання дозволу. Але ІТС – це не платний виїзд, як його дехто подає у мережі. 7 євро платитимуться тільки один раз при отриманні дозволу. Термін дії – 3 роки або до моменту закінчення строку чинності закордонного паспорта громадянина. Варто поінформувати, що вся інформація про подорожуючих за кордон буде зберігатись в електронній базі.